про серце наше, звідки ми тримаємо, то от от бачите, що починаємо. Заходіть. Заходь. Я ж теж користуюсь такими. Побутово. Отакими? Ні, отакі, а, ну у мене по три рамки. Зараз подивимося. Ага, серце, да? Да. Ну бачите, то... Минулого, якраз рік назад ми тут зробили пасіку, то що не було нічого. Почали садити дерева. Рік назад? Виставляти перші. У нас зараз є два точки. Це у вас тут стаціонарна пасіка, а на платформах ви вивозите, так? Так, так. Тут зараз ми зараз ще одну пасіку будуємо, там для до 2 гектарів, там де воно то. А тут тільки буде нуклеусний парк. Тут тільки буде все нуклеусний парк. Ага. А ти мирний собі, спокійний. Я вже Михайло, я тут все розумію, я все мушу враховувати. Все чорна пила, то все ми красиво. У мене наглі як підозри. Там 50 метрів, пасіка, 50 наглі як 50 вулики обрегають. То хто, за що ти? Тут все розкрадають. У нас і цей вулики, там теж є пчоли. Олег Михайлович, відкрийте цей вулик, кажіть. Це такий вулик. А наш вулик? Та от той вулик. А хто хоче, той відкрити. Але зверху хочеш відкривати? Ні, не зверху. Щоб його відкрити, то треба зняти з нього. А ми можемо тут відкрити? Ох ти! Тут теж F1 тут сидить. Ми тут перезимували. Ох, курся, ми зараз вийдемо такі попра. Як, Деніс, все, бджоли є, побачите. Дуже гарні. А яка там рамка? Українська? Українська. Бо я дивлюсь, що... Українська чи 300? Ні, 300. Українська. Українська тут. Українська. А хто вулик робив? Самі чи це на, ну, на замовлення? Чи на це? Замовлення. Ми ще замовили вулик церкву. Буде тут стояти вулик церква. А вон турецькі стоять. Турецькі. А турецькі. І як вам турецькі? Сподобалось, ні? Поки що вони нам не... Може, ми не знаємо, як ними користуватися правильно, але ми того року вже врахували помилки минулорічні. В них рамки трошки більші, довші від наших. Ми дали свої рамки дерев'яні, нам краще було, а дерев'яні було, і переход між нижніми рамками і верхніми в нас получився великий. Ага, це великий. І сім'ї не пішли, сім'я знизу не пішла в верхній корпус. Угу. Уже на 4-й рам повністю забито. О, да. То 4-й рам все повністю буде забито. То минулого року ви не сиділи. Бджолки де добре сидять. Яблука, грушка, персик, абрикос. Всі прийнялися. Я сьогодні... І садочок, і... Сьогодні розкидав, подивився, що... Що тут там треба. Ще навіть не дивився, що тут є. Все, чула пішла в магазин. Сьогодні ставимо магазин. Що вона була тільки в нижньому корпусі. Сьогодні вже сьогодні був поставлений. Вже треба сьогодні я розкладав. Вже в одному там на прицепі я поставив сотовий мет. Вже поставили сотовий мет. Я поставив корпус, ми зробили, заливаю вже медом. Заливаю вже медом. Цвітуть. Вже щось цвіте, там ті вот черешні. Я вже поставив переміжку, поставив сотовий мет, щоб ми мали. На те свято, що мали розпісти. А на поїдочки йде бджола файн. Сильно, сильно. А от треба купити ще 2 такі крани, щоб в ту стулужі поставити такі поїдочки. Воно краще кран, чим те, що ми робимо. Нас теж на подвір'ї теж треба поставити. Подальше вони не йдуть. Як, те не йде? Турецький. Ну то поставимо, два проблеми. Таке ж у нас зима, і воно ще. А що тут? Кімнатка пасічника. Календар. Робоча обстановка. Робоча обстановка тут. Ну так як і повинно бути. Тут збирається суш. Тут все робиться. Ми забирали, ми вже комплектовували. Тут уже для матководства. Для маточного молочка. Для молочка. Кліточки. А от, так. Тут для реклами, але бачите.
бачите, вода мені їде. Для реклами того, для реклами. Скоро теж буде у вас 200 таких. Прекрасний номер. Зараз заказали 200 таких. Єдине, щоб ми захотіли, просьба, щоб тут була годівлечка така, як... Буде. Так, вже домовилися з вами. Годівлечка така, як вон в Сєвєродонецьку. Ви прекрасні. Буде. Вона буде на два відділення. Сразу на два відділення. Так, так, так. Бо ми от переробляли там ті будівнички. Я вам покажу, як ми зараз переробляли їх. Тут робочий кабінет. Так, ми вже... Основне, що то, пане Іван, створено все буквально в рік, за рік часу. Так, я вже зрозумів, хлопці казали, що все. Чомусь, любий нам тут підказує, розумієте, що то ми їдемо, напрошуємося в гості до всіх. Бо ж ми рамочного. Що? То виходить, що дві сім'ї... Скоро до вас будуть гості, напрошую. І вона, одна сім'я, з другою спілкувалися. Якщо є цікаво, ми готові завжди поділитися. Ні, ну у вас вже є на що подивитися. Він точно так же зробив. У німців теж немає кермушек таких. Да, вони теж, бачиш, як краєш. А? Зробив. І ми тут теж переробляли. Так, ми взяли якраз таку. Ну ми на німців не дивилися. Ми самі думали, що нам не треба було німців. Ми українці теж розумні. Може. Ну то, що хочу сказати, бачите, я завжди, коли ми зустрічаємося, у нас є яка перспектива? Тому що я є аграрій і посічник, і ми з розумінням відносимося до того, що у нас є медодайні культури, ми сіїм, так? Чи як то? Не кав медоносна, медодайні культури. На сьогоднішній день ми маємо можливість найближче тут і забезпечити, як ми недавно спілкувалися з колегами, щоб зробити період медодайних культур до 120 днів, розумієте, перевели. А тим більше, коли ми маємо можливість кочувати, я рахую, не будемо забігати вперед, то є великий плюс по збору. Думаю, що ми будемо мало й доказувати, що перспективи нехай... І головне, банк може цим допомогти. Хочу не ослаблювати, ніж по самі до збору. Там зараз у нас є друга кімната відпочинку. Да. А, є ще й відпочивати, не тільки працювати. Так. Ну, я живу. Треба чередувати працю. Треба звідти. Душ прийняти і треба матку привезти. Не тільки хочу бджоло матки уваги. Так. Ага. Я покажу, що ми на сьогоднішній день вже продаємо, як ми фасуємо. Ми маємо три планочки фасовки меду. 250, 720. Це вже ваше власне виробництво. Етикетка в мережі магазинів в Тернополі вже продається. 970, 280. І третє це от 710. 680. А тут вже гречаний, ми ще в нову банку така простіша, трошки дешевша етикетка виходить, ніж в банці Амфора. І на 650. Пилот також. І пилот відкор. Ми також фасуємо 65 грам і 110 грам. Відповідно 100 і 200 грам. Романе Ігореш, ви не кажете, що ми на сьогоднішній день хочемо збільшити асортимент продукції. На зараз мед з чорносливом, курага, сонячник, різні такі, як з оріхами різними, то є також востребований на ринку. І чим менше упаковка, тим на більше заслуговує уваги, розумієте? Основне завдання те, щоб продавати все ж таки більше на внутрішньому ринку і давати найкраще споживати. Покажіть далі, щоб так каже у нас. Ну це де відбуває на різних фестивалях, конкурсах. Обмінюємося. Мінім своє, вони нам. Ну тепер у вас ще буде і з Германії. Ми якраз їдемо з Германії, а там буде десь поставити. О, поставимо, обов'язково поставимо. Так, ліжечко для когось. Я хотів ще показати подяку. Подяки, вже є подяки, так? Так, а тобто таке. А то я вже кажу, то є комфорт. Комфорт, ні, ну телевізор. І інтернет. І навіть той самий Санвузол, ви розумієте, що він, хто може деколи не звертає на ту увагу, я рахую, що то є досить важливо. Так, це взагалі супер. Після роботи, помитися, ну класно, супер, так? Супер. Ну, так. Стараємося, бо самі в тій шкірі. Виключайте. Так. Виключайте, ніж спішите. Ні, я ще хочу отуди сходити. Отуди там я бачу матководство. А, туди, будь ласка. До нуклеусів. Нуклеусів. А ще потім, якщо можна, я швидко сам пробіжуся тут. Добре? Нема питань.
Я ще ж не показав людям платформи, які у вас є. Достань, будь ласка. А хто вас займається виводом маток? Я і той Ігор. Ви вдвох і займаєтесь, так? Нас тільки вдвох, і все ми вдвох. Ну, я вас, я так розумію, у вас є декілька видів нуклеусів. От мікронуклеус. Так, є ті маленькі на одну сім'ю, ті на двох сімейні. Ну, а то вже саморобні. Саморобні на чотири. На чотири відділення, так? Да? На чотири відділення. А які вам більше подобаються, особисто вам? Самі кращі. Тиво на одну сім'ю, щоб можна де хочеш переставити. Ну, а тиво краще тим, що як є дві матки, припустимо, одну матку забрав, щоб сім'я не пустувала, об'єднав і вже маєш об'єднані. Поставив ще зверху один магазин. Ну, це у вас теж, це польське. Це польське. Ну, то польське я сам такими користуюсь. Але я там ті переробляв. На ситу вже, я переробив їх. А що ви там переробляли? Бо я таким користуюся, ну, там... Там було на канді. А, на канді так. Я, по-перше, я переробив, щоб пчола не дусилася, я собі зробив ото було. Да. То вже дуже добре. По-перше, мусив заставляти, щоб пчола дусилася. І я тут переробив собі на ситу. Тому що як на канді, пчола не дуже хоче робити. Так, я зрозумів. А якщо буде сита, вона б мусила кудись дівати, але якщо матки не буде. То у нас з моменту вони два дні і вже ті рамочки готові. А великий у вас нуклеусний парк? Ви не... 800 маток за один раз можемо виводити. Це добре, це класно. Так, ми вже маємо все повністю. Самозабезпеченість матками. Так, так. 800... Не тільки самі, а ще можемо і комусь. 800 маток за один захід. Ну так, як ми вторік в тих дерев'яних, чи тих було 5 разів. 5 разів виводили маток. Ну класно. Спасибо, дякую. А от дивіться, такого, певно, ще не бачили. Ми все, що маємо, нічого переробляємо. На 5 сімей. То вже на велику рамку. На велику рамку, на 5 сімей для відводків. О, бачите, о. Відводок, 5 відводків. Да, самі сильніші матки тут виходять, тому що велика рамка. Ну, то самі сильніші. Ми в тих ми лишали всі матки для себе. Так. Тиво велике для себе тільки. Воно ж в температурному режимі, кормління. То будуть, я думаю, тиво, певно, підуть на штучне осімінення всі, то будуть вільного обльоту, ми б нам пускали трохи на вільне і на штучне. Клас. Зараз плануємо. Так. Тут великими тиво все маємо заставити. Ну, пробіжуся ще. Зараз тиво землю завезли, завтра розкинемо. І тут їх розставимо, то буде такий точок для нуклеусів. А, ще тут вони будуть стояти. Так, вони отут два. Отут фактично отут два буде отак. Для зимати такий квадрат туди, аж до сих пір. І то буде такий точок для нуклеусів. Підемо ще на платформи, подивимось. До сих пір буде займати отут точок. О, можемо на платформу зайти до середини, зверху. Бджолки літають. І головне, що мирні бджолки. Бахваст. Є всякі, є один, але теж. От тут двоє я вже поставив. Тут вже поставив на сотовий мед. Все. То вже пчола вже. Так. То вже пчола. Я подивився. І то я і теж, я тут сюди розкидав сьогодні, сюди магазин розкидав. Розвиток пішов. Пішов, а скільки у вас платформ всього? Ой, 10. 10 платформ. А там ту? Ні, то диво 9, а там то йде 10. Ну, це самороблені, це перероблені. А це куплені. Ми ще маємо один прицеп, там стоїть на пащі в нас. Ще на пащі. А, ну то... Я можу показати там той. Ага, ось даже є і брендовані машини. Є брендована машина. Продаж гуртом та роздріб. Телефони. Пасіка Березовських. Класно, дуже класно. Правда? Дуже класно. Ми ще маємо другу машину, тут... але вона ще не розписана. Ще і то буде для пасіки, так? Ну? Для пасіки. Так. І ще буде для пасіки ще ниву маємо. Нива ще і нива. Для пасіки. Це як часом дощ падає, або що десь поляхне. Щоб поле виїхати, там пилок збирати, певно, треба для кожного. Певно, ще буде і фура. Бо якщо будуть і прицепи. Бо заказує ще два прицепи, дві платформи для фурів. По 100, там по буде 100 сімей на одній платформі буде. Ага. Дві платформи, 200 сімей одночасно. Виїжджаємо десь на якусь гречку чи щось. І тут, а тут вже другі. Пенополіуретан. Це вже готові платформи.
Мы уже готовим на відводки. Так, тоже добілили, відводки сюди і в поле, і на гречку. Я ще хочу того року, я ще планую зробити, ми так привезли в Чернівців, там вони кажуть, що у них Карпатка. Хлопці обіцяли з дружби українську степову, я поставлю по два вулики, і кожен пасічник, хто буде що говорив, ми приводимо, кажемо, дивися. То є така порода, то є така, бо інакше не докажеш, поки не покажеш. Так. Нас кажуть, грім не хлопці не перехрестить, так само і то. Тут дуже багато того всього. Але так я кажу, Бахвас то є просто то є промислова бджола. Я не кажу Бахвас, то є промислова. Ну, розмах хороший, я думаю, це дуже видно. Бахвас, ну яка це бджола, це якщо великий, ну воно видно. По двом вуликам воно можна. Вона, по-перше, вилітає при нижчій температурі. 7 градусів вона вже працює. Вже працює. Працює зранку. Наші ще не вилітають, а вона вже зранку працює. Пасмурна погода, вона працює, наші не працюють. То така промислова. Діло в тому, що зараз в нас цвіте медунка на полях. Угу. Така маленька квіточка синенька. То тільки пчола жовта, на ній збирає, певно, має довший хоботок, і вона тільки там. Ті от темні пчоли наші не сидять. Не я теж то, що зачекаю. Клас, ну дякую за екскурсію. Я кажу, ми то, що на рік часу, бо через. В липні почали, десь так. В червні певно, почали тим займатися, розширяти, ті вулики ставити, то все. То ще року нема, ще два місяці, що ми зараз досягли, а року ще нема. Так. Дякую. Мого діда. Столітній вулик діда ваша? Мого діда, вулик, якому вже більше 100 років. Вон той вулик, якому більше 100 років, якому і ще... Покажете хлопцям в інтернеті, от під пленкою віщо. Під пленкою, як зимою, так літом, і нічого, дивись, ні сирішки, нема нічого, дивись. Бач? Бо дехто каже, що пленка, то... Сиріш, кажуть, українська рамка, так? Ні, то рамка слав'ян. Слав'яна ще? Бо ще 100 років тому не було українських рамок, і не було доданів, були тільки слав'яни. Ви можете збоку відкрити, він може ще там зняти. Ага, от давай ще двоє відкрити тобі. А, тут можна ще глянути. То ж колись були збоку відкривалися? Вони збоку відкривалися. Ну, я таких не бачив. А то в західній регіоні були тільки такі. Ага, і тому зверху. Чекай, твою рамку може зняти, щоб далі видів. Тут дуже великий підрамковий простір. Да. То колись була така система, що як матки не вбив матки, меду не взяв. Тут мало було. А, та не було. Не сидять там. Та то теж. То вже F1, то теж все Бахвас у нас. Бахвас, так. То в нас же тут все Бахвас пробуємо. Бачиш, без маски. І не писають. Водичка. Нічого там не є. Я так поставлю. А, добре. Тепло йде звідти. Так, тепло, що накрити. І дуже не буду накривати, так щоб наш доступ не треба було. Я так. А от ще вон який прицяп маємо. А я це до нього йду. Так, ти ще там. Ті от ми переробили тори з дерев'яних. В них дуже добре зимують, вон три перезимувало. Ми вже матки забрали, звідти вони собі на матошники заложили. Вже якби виводив матки, то я там вже підцелю, файно. Них теж виходить, те, що підставочки. Або чого не вклявся, щоб в ньому зимували пчоли, що матки запасні. Ага. Вони ж такий маленький нуклеус, і в ньому запасні матки зимували, і вижили гарні такі сім'ї. Розплоду багато є. А ось вулики які. А то дерев'яні вулики. То не тримаю на інця. То є лежаки українські. І скільки це воно і на ту, і на цю сторону, на дві сторони? На дві сторони і ще з причолка одна сім'я є. Ну ми ще його будемо переробляти. Ми ще дали ідею, що будемо переробляти. Ми ще хочемо робити корпус догори на таку саму рамку. Ага. Велика сім'я. І вирішили ми, що забагато буде, як велика. Ми її ділимо на половину і ще робимо верх. Верх, щоб відкидалося на завіса, відкидалося буде верх. Ще так раз. Виходить, ще так збільшуємо сім'ї. Клас. Тут можна жити. Так, жінка, ви ж не з дому. Класно. Ну все. Там на чвачку десь висять. Зараз я прийду. Але
поставили свої рамки, свої. Нам краще дерев'яні були. А їхні магазинні рамки, вони були довші наших. Ага. І получалося, коли ми в магазин дали наші 145-ті рамки на магазин, то получалося пространство за таке велике. І що вони з корпуса не переходили в магазин. Угу. От ми вже то врахували, і ми того року спробуємо тіво лишимо дерев'яні. Щось відкривається, щось тут. О. Це, так. Зараз. О, тут льоточки от є, тут є прильотна досочка, тут. Угу. Ну, класно. Ні, дуже важко. Ну, ми спробуємо ще того року. Викинути дерев'яні і треба ставити ті пластмасові турецькі рамки, і так будемо мучити пробувати. В магазин треба ставити турецькі. Дерев'яні можуть бути внизу, але вверху мають бути ті... Попробуємо ще раз. На вторий не йшло. Ну, піде. Значить, з другого заводу. Ми заселили, я вже заселяв велику сім'ю, ставив магазин. Вона йде в рівний стан, до Горини йде. Я сюди рознервував, а ми мали вуликів досить, я поперекидав те, що будемо, і хто тут буде пильнувати. Так. Ну, дякую за екскурсію, взагалі класно. Приїжджайте ще. Приїде, ми приїдемо обов'язково, обов'язково. А вон на трійчу, то якраз буде у нас такий великий. До палатки туди, якраз на той столик, не спеціальний столик. Тут мікроклімат. Тут... У нас тут 11 гектарів саду старого, колгоспного. А, тут? А, ну так, да, ми ж заїжджали. Так, так, там садочок за заборчиком. А там в тім саді, то там все росте. І трави, і шипшини. Може, черешні почали ті дечки цвісти, то пчоли. В яному ящику 10 рамок. Ти береш і пересаджуєш пластмасовий вулик. І зразу маєш прибуток в меді на 25-30%. За рахунок чого? За рахунок того, що літом він не перегрівається, пчоли не тратять енергії на охолодження, зимою він не переохолоджується, теж не витрачають стільки меду на обігрів. От тобі відразу, без нічого, прибуток. Без додаткових... Супер, то я кажу, тут теж ставив магазин. Ми ще от перейшли на ті холстики, ми ще хочемо ті холстики повністю. А до речі, холстики, за холстики платять по 2000 за холстик. Для чого беруть? Ну, я поставив, сьогодні поставив, сьогодні, то не жарти. Сьогодні поставив. І вже вони вон. Так, вже сюди йдуть. Сьогодні поставив. Що? Ті холстики купляють лікарні, ті холстики купляють. Десь післяопераційні люди прикладають на рану, на яку робили операцію, загоюються моментально. То є дуже стерильні. Але то має то білоруська матерія ляна. Ляна, тільки ляна. Ну так як так. Бо я в себе вдома ставив, ну не мав що і ляної, мав таку якусь інакшу поставив. Вони відразу попрогризали її і все. Розумієш, не хочу такої. А гризуть чи не гризуть вулики? Ні. Вуликів не гризуть. Не гризуть, не гризуть. Нормально, так? Навіть питають... Ні тих, ні Сєвєродонецьких. Не гризуть. Навіть питають вже, чи птахи не їли. Ну, в нас не було ще тут. Ні, не було ще. Хлопці питали ще так. Не було, не нападали тут. Не нападали. Але в нас тут світло є. Цукерки медові. Дякую, дякую. Німецькі. Це німецькі. Чудово. Зійсте, де ти по-німецьки говориш? А у вас щіточка італійська, так? Італійська? Ну, так написали, що Made in Italia, а там хто знає. До своєї матки попробую. Порозчастуєш. Ході, да. Юр, дякую вам за екскурсію. Ви взагалі дуже круті. Ну ми ще колись, як лінія ще буде, ми ж потім через якийсь час приїдемо до вас з екскурсії. Знаєте, підготовлено вже. Знаєте, я не то, що там, ми маємо так робити, щоб найближчим часом до нас приїжджали за кордону тої самої Німеччини і казали, о, бляха, муха, що вони не дивилися на нас, що ми там, хто знає які, але щоб зрозуміли, що ми так само робимо добру справу і вміємо її робити, так ще? Да. І не шкодуємо на то гроші. Согласен. Щоб вони не думали, що ми аборигени. Шутки шутками, ну німці, вони не знають, що ми робимо там огромне количество, почти 100 тисяч тонн меду. Вони цього не знають. Я у них спрашивав, що ви знаєте
украинском пчеловодстве, они говорят, ну, мы думаем, что вы до сих пор по деревьям лазите, там, за медом. Но у них тоже интернет есть, повинны там дивиться. А кто дивиться? Та їм не потрібно там. Ходи. Все, до нових зустрічей.